вода за мікробіологічними показниками не відповідає вимогам Держсанпіну питна вода. І там виявлено ентерококи, що свідчить про забруднення питної води. Ну, це є дуже серйозне таке порушення, яке може призвести, як саме фактор, який може призвести до захворювання. Вчора було вирішено питання. Надано припис про недопущення використання даної води взагалі для системи і для про заборону проведення оздоровчого послуг в цьому закладі. В зв'язку з чим вчора вже за цим приписом керівництво відповіло, що вони вирішили питання, вони припиняють роботу свою і вже вивозять дітей. Наразі вчора вивезли 114 дітей ранком, коли ми були. Сьогодні я знаю, що в першій половині там 153. Тобто до завтрашнього дня, до ранку. Практично в нас, за даними, які дає нам цей підприємець, що там залишаться буде десь приблизно 30 дітей чи 30-40, які повинні завтра теж від'їхати. Нагадаємо, 1 липня в оздоровчому таборі «Салют», який розташований на Коблевському узбережжі, отруїлись 40 дітей, які приїхали до Миколаївської області на оздоровлення з Хмельниччини, Чернігівщини та Северодонецьку Донецької області. 16 дітей того ж дня госпіталізували до інфекційного відділення Березанської центральної районної лікарні. Сьогодні дітей вже виписали. Кам'янець-Подільська міськрада розірвала угоду із табором, і вчора діти з Хмельниччини повернулись додому.